Цю місцевість у місті Запоріжжя, що у спальному районі міста, називають Піски. Сюди у перші дні повномасштабного вторгнення приїздили люди, які копали, засипали пісок у мішки, а потім їх розвозили містом для побудови захисних споруд. Близько сотні запоріжців щодня приходили у кар'єр із власними лопатами та мішками, аби наповнити їх піском, а після використовували їх як захист від уламків снарядів та вибухової хвилі. Поки одні копали та вантажили мішки з піском, інші зварювали металеві конструкції. У гаражах, ангарах та просто неба запоріжці власноруч робили ось такі протитанкові їжаки. З чотирьох протитанкових їжаків почався волонтерський центр «Поляниця», розповідає його співзасновник Геннадій Вовченко. Пізніше тут будуть виготовляти бронежилети, буржуйки, окопні свічки, маскувальні сітки. У мирному житті чоловік займався виробництвом лофтових меблів. У тому ж цеху організував нове воєнне виробництво. Перший день, коли відбувся наступ, ми з моїм другом Василем Бушаровим просиділи в підвалі у мене вдома, трошки полякалися і зрозуміли, що треба щось робити. Ввечері у соціальних мережах опублікували пост, а вже зранку на підприємстві було 150 людей. Ще через день – 1500. За два тижні роботи, розповідає Геннадій, на протитанкові їжаки переробили 300 тонн металу. Це був такий, як керований хаос, я б так би сказав би, що було людей дуже багато і казали, виявлялося, що це, мабуть, неможливо, але якось воно, мабуть, на драйві, на енергії, ми зовсім не спали. Працювали на виснаження. Люди витримували, не витримувала техніка. І ми його спалили тут сотні штук зварювальних апаратів, болгарок. Вони отак от йшли тут, як просто розхідники. Тут кипіла робота, це був як мурашник. Рецепт – вразливі місця військової техніки, інструкцію з використання коктейлів Молотова, або яких пізніше охрестили самі волонтери «Бандеросмузі». Тоді у місті Запоріжжі вивішували на білбордах. Коли виробництво стане масовим, у місті відкриється перша школа з їх використання. Ось такий вигляд вони зараз мають, хоч їм вже майже рік, але вони боєздатні. Олексій Кирилюк тоді працював інструктором школи. Каже, 600 випускників за 4 тижні роботи. Третина – це жінки. Їх навчали жбурляти пляшки з коктейлями. Параметрів було два – влучність та дальність. На день розбивали таких пляшок до 200. От. Але достатньо було одного дзвінка, і цей арсенал поповнювався миттєво. Пів тисячі пляшок з коктейлями Молотова Олексій і досі тримає на складі. Каже, вони не псуються. За потреби школа готова відновити виробництво та тренування. Ця річ дійсно дієва. І ми бачили кадри на початку війни, що вона приносила певні результати. Всі бачили ці ролики десь в Херсонській області, як хлопці закидали військові машини безпосередньо цими коктейлями. Тому раз ця зброя має право на існування, то треба її вивчати, треба її осваювати, треба нею користуватися, якщо не буде хватати. Кількість блокпостів у місті Запоріжжя півроку тому почала скорочуватися. Прибрані мішки з піском, які з часом продірявилися. Коктейлі Молотова заховали на склади. На заміну школі з їх використання проводять курси для операторів, безпілотників та дронів. Запоріжжя готове давати відсіч, але за рік підготовки зовсім іншими калібрами та технологіями. Анна Черевата, Артем Герасимов, Суспільне новини, Запоріжжя.